Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Знову під прицілом армії агресора була Нікопольщина. Найбільше постраждав районний центр. Окупанти кілька разів за ніч накрили Нікополь з ракетних систем залпового вогню. Випустили по мирних жителях понад 40 снарядів. На щастя, минулося без постраждалих. У місті пошкоджені кілька багатоповерхових та приватних будинків, господарські споруди та лінії електропередач. Снаряди зачепили сонячну підстанцію та ще гаражний кооператив, в якому сталася пожежа. Наразі рятувальники вже її загасили. На місці працювали 7 вогнеборців із залученням одного пожежно-рятувального автомобіля. Ще також побито 6 гаражів, кілька автівок, мотоцикл та мопед. Зазначимо, електрику нікопольчанам вже повернули. 15 тисяч абонентів Нікополя знову із світлом. Воно зникло вночі через обстріл, бо ворожі снаряди перебили високовольтну лінію, що живить третину районів. Аварійні бригади за 4 години відремонтували мережі та відновили електропостачання за резервними схемами живлення. Водночас в регіоні за розпорядженням «Укренерго» тривають екстрені відключення світла. Графіки стабілізаційних відключень наразі не діють. У компанії кажуть, енергосистема країни знесилена російськими ракетними ударами і не витримує навантаження. І відключення необхідні для того, щоб стабілізувати мережу та запобігти аваріям. Тож, вмикаємо режим тотальної економії, розумно споживаємо електроенергію та вмикаємо енергоємні прилади по черзі. Допомога вже в дорозі. Перші колони з гуманітарним вантажем до звільнених населених пунктів Херсонщини вже прибули. Вантажівки з найнеобхіднішим доставили Миколаївська, Одеська та Дніпропетровська області. Там продукти харчування, вода, медикаменти, паливо, генератори. Їдуть також будівельна, пожежна техніка, карети швидкої та автобуси. Вже відправили гуманітарку також Волинь та Закарпаття. Крім того, всі регіони формують зараз бригади фахівців з технікою для відрядження на деокуповані території. Вони відновлюватимуть енергетичну, газову, дорожню інфраструктури. Дошкілля в умовах війни. На Дніпропетровщині більшість комунальних дитсадків працює онлайн. Проте Кам'янське – одне з небагатьох міст регіону, де дошкільні заклади приймають дітлахів віч-навіч. Таких садків 28. Там є тимчасові укриття, а це умова, за якої дітей можуть виховувати безпосередньо в закладі. Можливість водити дитину до садка під час війни – це щасливий білет, зізнаються батьки, які працюють і не можуть сидіти з малечою вдома. Як у Кам'янському вдалося створити безпечні умови для малюків? Далі в сюжеті. У Кам'янському дитсадок «Дніпряночка» серед небагатьох закладів області, де дошкільнята виховуються наживо. Дитина у садок, батьки на роботу. Мої діти кожного ранку з задоволенням, вони не йдуть, вони біжать до цього садочка, тому що в них горить оце бажання до нових знань. Зазвичай з півсотні малюків бавляться у групі, та коли звучить сирена, гру продовжують в укритті. Сховище – то головна умова для роботи дитсадка офлайн під час війни. Укриття всі приймалися представниками Держпродслужби, представниками ДСНС, представниками поліції, цивільного захисту. І всі наші укриття, вони були зареєстровані у журналі тимчасових споруд захисту і відповідають всім вимогам. Серед вимог – висота укриття, кількість виходів, наявність води, медикаментів, іграшок. На кону не тільки життя малечі, а й освітньо-виховний процес. Він має тривати і під час повітряної тривоги. Повинні бути забезпечені всі умови для безперервного перебування здобувачів освіти і працівників закладу не менше ніж 48 годин. Має бути вентиляція або можливість для провітрювання такого приміщення, дотримання температурних режимів, дотримання вологості, певний запас питної води не менше ніж 2 літри на одну особу, обладнати ці приміщення певними меблями, певними засобами, які можуть допомагати в цьому навчально-виховному процесі. Наразі в Кам'янському відповідають цим вимогам 28 дитсадків. Якщо сховище не вміщує всіх дітей, формат виховання змішаний. Його практикують у 9 дошкільних закладах міста. Режим роботи – півдня. Бо в укритті дітлахам мають забезпечити не тільки дозвілля, зазначають у мерії. Для того, щоб дитина повноцінно перебувала у дитячому садочку, нам потрібно було б забезпечити сон в укриттях, а ми цього не можемо зробити. Да, режимний момент він повинен
бути. Тому на сьогодні ми працюємо, от в такому в нас є групи, які працюють до 2 годин, є групи, які працюють до 3 годин. У місті садки офлайн з березня. Спочатку приймали виключно дітей-переселенців. У повноцінний режим перейшли з 1 вересня. Облаштування укриттів – коштом міського бюджету. Крім Кам'янського, малеча відвідує садки у Верхівцевому та Божедарівській громаді. Загалом на Дніпропетровщині таких 31 заклад. 12 працюють за змішаною формою. Дітей ми в такі групи формуємо не більше, ніж так, як прописано в законі, для того, щоб мати змогу. І весь персонал, який є в садочку, він в цей час працює на саме збір дітей для того, щоб покинути заклад або спуститися в укриття. Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Українська книга українським дітям. Понад 3,5 тисячі книжок зібрали дніпряни для українців, які зараз за кордоном. Усе для того, щоб наші діти не забували рідну мову. Збирати почали місяць тому. Приносили як казки, оповідання, так і підручники та наукову літературу. Але потурбувалися й про дорослих. Для них сучасна література та незмінна класика. Днями до Парижа та Гданська відправили майже 1000 книжок для українських біженців. Збір книжок продовжується. Якщо маєте чим поділитися, вас чекають в Центральній міській бібліотеці. Містянам в рамках акції було запропоновано поділитися україномовною літературою новою або вживаною. І виявилось, що багато було зацікавлених в цьому. І в цьому жесті відчувається не тільки турбота, а й бажання допомогти тим, хто зараз далеко. Офіційна акція відбувалася 24 жовтня по 8 листопада. Але ми побачили, що наші містяни несуть книги і несуть, і несуть. І ми сподіваємося, що акція буде продовжуватися і надалі, тому що є велика зацікавленість. Війна поставила їх перед вибором – залишити все та виїхати, або залишитися і працювати під ворожими обстрілами. Аграрії Дніпропетровщини обрали шлях незламних. Вони у полях з першого дня війни, тому вони буквально герої українських ланів. Над їхніми головами літали снаряди, під колесами комбайнів вибухали касетні боєприпаси. Але хлібороби, попри все, провели і посівну, і косовицю. Продовжують працювати у 7 районах області і зараз. Найтяжче фермерам на прифронтових територіях. До Дня працівників сільського господарства на Дніпропетровщині привітали кращих з кращих. Вони щодня виходять в поле, аби область була із хлібом, і щодня ризикують власним життям. Зараз фермерам не переливки, якщо можна так сказати, тому що будемо дивитися правді в вічі. Малий фермер, який продавав пшеницю той рік по 7-8 тисяч гривень за тонну, а дубар був 26, а дубар зараз 42, а продаємо пшеницю по 3,5 тисячі. Тому ми всі самі зрозуміємо, в якому стані знаходиться галузь. Але, незважаючи на це, ми працюємо, віримо в ССУ, віримо в перемогу. Ми вже 7-й рік поспіль маємо врожайність за 3 мільйона тонн зерна в рік. Тобто будемо самі з хлібом, будемо допомагати сусідям і будемо ще експортувати. Хотілося б побажати аграріям в першу чергу миру через перемогу України, того, що бажає кожен українець. Хотілося б побажати добра, тепла, здоров'я і всього самого найкращого, щоб вони так і надалі рухались вперед. Голі Путін та Лукашенко збирають гроші для ЗСУ. Скульптуру виставила на аукціон у Чехії група місцевих активістів. Торік, коли її використовували на антиросійських мітингах, вона виглядала трохи інакше. На золотому унітазі сидів лише російський диктатор. Спеціально на ці торги поряд з Путіним посадили президента Білорусі. Твір назвали «Naked Killers». Стартова ціна скульптури – 10 тисяч євро. Аукціон триватиме до 20 грудня. Усі виручені кошти підуть на дрон для українських захисників. На цьому в мене все. Після випуску новин – прогноз погоди. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна!